На ринку у Тернополі від початку серпня активно торгують виноградом. Стиглими гронами білих і синіх сортів заповнені прилавки, тож вибір чималий і є попит, кажуть продавці. Які ціни цього літа, дізнавались журналісти Терену. Так, у продажу є виноград декількох сортів. Найпопулярніший серед них – кишмиш. Адже він дуже солодкий і не має кісточок. Ціна – 120-130 гривень за кілограм. Такої ж вартості синій виноград сорту кадрянка. Привозять ці соковиті плоди до нас із Одеси. Є поставки із-за кордону. Поставка йде з Турції, поки що. Дуже солодкі, люди купують, продаємо. День от 4 ящики є, так і за день його продаємо. Попит є на виноград. Також на ринку можна знайти сорти білого винограду з кісточками – Лівія та Вікторія. Ціна – 100-130 гривень за кілограм. Покупці, з якими поспілкували журналісти Терену, кажуть, із задоволенням ласують виноградом, поки триває його сезон. Виноградом пробували, але він ще мені не дуже сподобався. Не настільки стиглий, як би хотілося. Більше люблю синій. Мені здається, що він солодкий, або я на такі сорти попадала. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.